Не бути жертвою. Дніпропетровських поліцейських навчили контактній боротьбі «Кравмага». Ця система рукопашного бою розрахована на самозахист, ба більше – на швидку нейтралізацію загрози життю. Тож, як швидко зупинити супротивника із ножем, якщо ти без зброї? За навчаннями спостерігала Аліна Цибульник. Наноситься один удар зверху, либо, опять же, можна знизу, збоку. При этом все, он защищается, наносит удар ладошкой в голову, либо в подбородок, причем именно ладошкой. И дальше наносит второй удар ногой, либо пах. Ногой, либо коленом в пах, под низ живота, либо по конечностям ноги. В данном случае, дистанция короткая, лучше колено. Головний принцип бойового мистецтва «Кравмага» – не бути жертвою. Неважливо, озброєний поліцейський чи ні, ця система рукопашного бою вчить захищати себе за допомогою підручних засобів. Однак на цьому занятті тренери акцентували – найкраща зброя – власні коліна, долоні та лікті. «Кравмага» – це система, яка спеціально розроблювалася для військових, іменно для защиты в Израиле еще в 48 году. То есть она специально, ее направление, цель именно работа в условиях, где нету никаких правил. Полицейскому нужно обезвредить противника, задержать и доставить. Подібне тренування для працівників поліції проводиться вперше. Тренер Дмитро Волошин зауважує, за позитивного досвіду навчання «Кравмага» проведуть для поліцейських всієї України. Самі поліціянти вважають, що ці знання надзвичайно корисні. І не тільки для службовців. Це коли ми в звичайній громадянській одежді ходимо. Це коли нічим більше захищатися. Це треба вже тоді вчитися, як відбивати, як правильно ударити, як правильно відпрыгнути від того чи іншого нападення. Тобто це важливо. Важно даже не только нам, а вообще всем, в принципе. Сейчас очень много преступностей, поэтому надо защищаться всем, учиться. Ініціатором заняття став начальник сектора професійної підготовки управління патрульної поліції Дніпропетровська Ігор Гузь. Він каже, «Кравмага» використовується поліцейськими всього світу, тож Україна не повинна відставати. По тренировці участвують добровольці із поліцейських, да? Люди не професіонали. Однозначно просили тих, хто ніколи нігде не займався ніяким видом спорту, для того, щоб простим людям показати, як це працює. А остальні зрителі – це сотрудники поліції, які просто прийшли на даний семінар, побачити, як проходить семінар, поприсутствувати на ньому. Ми дали таку можливість, це совершенно безплатно сьогодні. Загалом поліцейські залишились задоволеними та сподіваються найближчим часом продовжити навчання. А всім цивільним бажають не опинятися у ролі жертви. Аліна Цибульник, Дмитро Большак, новини 9 каналу.